Слотокінг. Королівський сезон починається. До цієї години ми з вами також поговоримо і про ворогів наших, і про ту начебто дипломатичну арену, яку вони намагаються десь собі там обігрувати, створювати. Ну і почнімо ми з того, що Кім Чен Ын, північнокорейський диктатор, усе ще залишається на території Росії, і сьогодні його забавляє міністр оборони країни-агресорки Сергій Шойгу. Вони удвох прибули на фрегат Тихоокеанського флоту «Маршал Шапошніков» у Владивостоці. Примітно, що Росія пише своїм флотом і демонструє його своєму другу, у лапках вони себе так один одного називають, за кілька днів після того, як Чорноморський флот горів, палав у Севастополі. Зараз на екрані ви могли бачити також повідомлення від РІА Новості, це російський пропагандистський портал. І там, власне, розповідалося і про фрегат, яким так сильно начебто пишається Російська Федерація. Крім того, лідеру КНДР також продемонстрували три літаки стратегічної авіації повітряно-космічних сил Російської Федерації. Це Ту-160, Ту-95МС та Ту-22М3. Винищувачі Су-34, Су-30СМ, Су-35С, штурмовик Су-25СМ3 і далекомагістральний пасажирський літак Ту-214. Кім Чен Ын під час цієї зустрічі заявив, що, цитую, вражений авіаційними технологіями росіян. Ну і загалом, я собі так думаю, що могли б Кім Чен Ыну ще дещо показати. Уже не літаки, а світлини, на яких ті літаки горять, як згорів Ту-22М3 на авіабазі у Сольцях. Це, я нагадаю, невідомий добрий безпілотник атакував аеродром, який розташований за 650 кілометрів від українського кордону. Ну, але дорогому гостю такого не покажуть, бо росіянам навіть перед Північною Кореєю не хочеться впасти лицем у багнюку. То демонструють всякі такі розваги. Головне, знаєте, щоб Кім Чен Ын не спитав у Сергія Шойгу, чи вірить той у перемогу Російської Федерації. Бо може бути, як знаєте, в одному з інтерв'ю. Побдідов. Це я, знаєте, так собі уявляю, які слова крутилися у голові Сергія Шойгу, коли він намагався дати відповідь на це питання, але натомість розвів руками. Ну і, власне кажучи, сьогодні до візиту двох диктаторів приєднався ще й третій, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Ну і він, власне кажучи, вирішив сообразіть на троїх. Знаєте, іноді так анекдоти, жарти починаються, зібрались якось троє диктаторів, ну і там далі всяке смішне. А для Росії це вже не жарт, для Росії це реальність. Давайте послухаємо. Наблюдал внимательно за последними вашими тяжелыми этими рабочими днями. Приятно было видеть вас с Ким Чен Ыном на Восточном космодроме, потому что сам был там уже как-то приятнее. Мы с вами посещали этот космодром ранее. Я думаю, что мы можем подумать и о сотрудничестве где-то на троих. Северная Корея, Россия. Знаю, что интерес огромный у кореян к вам. Я думаю, кусок работы и Беларуси там найдется, с учетом тех проблем, которые существуют. Я вам расскажу о сотрудничестве с Африкой, с африканскими государствами. Посещал Беларусь руководитель Гвинеи экваториальной, очень известный человек и продвинутый человек. Есть тоже совместная работа по африканскому направлению. Словом, казалось, что мы уже решили все вопросы, они все накапливаются и накапливаются, поэтому есть необходимость вовремя и посоветоваться, и потому я вам благодарен, что вы нашли в это тяжелое для вас время, все-таки перелеты такие, нашли время для того, чтобы посоветоваться и обсудить действия на будущее наше.
посовєтуватися, знайти там щось, розповісти, а давайте союз заключимо. Ось такою тепер виглядає реальність для Російської Федерації, для Республіки Білорусі. От те, що їм світить, заключати договори із Північною Кореєю. Знаєте, раніше дуже сильно забавляли і дуже гарно розповідали про там Китай, про якісь потенційні союзи і всяке таке. Але бачите, Китай від того дистанціюється і навпаки. Російські міста називає китайськими словами, таким чином завуальовано претендуючи на цю територію. А Кім Чен Ін, от він радий, що його так прийняли, вони собі там застолля ще якісь влаштували, знаєте, тост один за одного розповідали. Ну і Олександр Лукашенко на тости запізнився, але бачимо, що вже купу всього понаговорював сьогодні.